Дніпро. До автовокзалу під'їжджає автобус. У салоні – українські діти. Вони повернулися з відпочинку в Італії. Дозвілля для малечі організували благодійники Союзу спортсменів світу разом із італійськими колегами. Додому повернулися? Так! Подобалося? Так! Кілька хвилин і на платформі «Галас». Діти діляться враженнями. Дуже багато нового і цікавого було. Їздили на море, гуляли в місті. І відпочивали на пляжах. У мене мою маму звати Піна, а батька Джузе. Мій батько Джузе працює лікарем. Він їздить на швидкій допомозі, забирає людей. А моя мама Піна, вона працює медсестрою у лікарні. З їхніми родичами зустрічались. У мене там багато друзів появилось нових. Не стримує емоцій і 10-річний Іван. Хлопчик до своєї італійської родини їздить вже вдруге. Каже, встиг навіть трохи вивчити мову. Чао, Україна. Я arrivo del vacanza. Є башня, називається La Mole. Та ми їхали на вершину, щоб подивитись весь Турин. Мені подобалось те, що ми їхали на море. Море дуже класне. Ну, та сім'я добра. Дехто ж із батьків плаче. Пояснюють, дітей не бачили понад 2 місяці. Вони хоч трошечки там побули у спокій, любові, я думаю, їх італійські сім'ї обігрівали. Так що я вважаю, що все добре. Ми дуже вдячні італійським сім'ям за те, що вони дали змогу нашим дітям відпочити, набратися сил, отримати дитинство декілька місяців. Загалом італійські родини цього літа тимчасово прихистили 58 українських дітей. Усі вони, зокрема, з Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Регіонів, які чи не найбільше страждають від російських обстрілів, розповідають благодійники. Вони потрапляють в іншу атмосферу, вони перезавантажуються від тих складних умов, в яких вони на сьогоднішній день мешкають. Кожного з цих дітей по-різному торкнулася війна. І діти просто потребують відпочинку. Робимо гарну справу з італійцями. Італійці це роблять уже в 10-те, а з нашим фондом це в 6-те. Голова благодійного фонду «Союз спортсменів світу» додає, географію подорожей для українських дітей старшого віку планують розширити. Нині задля цього ведуть перемовини з Ізраїлем. Там може на Мертве море з'їздити, в Єрусалим, якісь там ще поїздки, екскурсії, вони будуть проживати в гарному готелі. Діти ж тим часом кажуть, якщо наступного літа їх знову запросять на відпочинок, обов'язково погодяться. Бо зараз іде війна, і ти не знаєш, скільки буде ще тої можливості. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».